І як ми обіцяли, виховна робота одразу до мене прийшла, Ангеліна вийшла, каже, нехай хлопці з тобою позаймаються. І знаєте, якось трошки буде страшно щось сказати їм неправильно, так як Ангеліні. Тому що у нас сьогодні в гостях Ахмат Ахмедов, президент Всеукраїнської федерації К1, Олексій Михайлов, спортсмен, і як він сказав, боже, як я гарно виглядаю в камері, спортсмен Олег Павляк. Доброго ранку. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, К1, ми знаємо, що це різновид кікбоксингу. Що туди ще входить? Ну, мабуть, К1 – це один із самих зрелищних розділів кікбоксингу. Воно відрізняється від тайського боксу єдиним тим, що немає локтей, ударів локтями, а все остальне, як би, і підхвату немає. А все остальне, як і в тайському боксі, і в кікбоксингу, ну, це один із самих зрелищних, ярких розділів в цьому виді спорту. У вас було 20 днів тренування, ви будете битися в битві за Стамбул, летите саме в Туреччину, я так розумію, і будуть змагання. Це все європейське чи це буде чемпіонат світу? Турнір, він мировий, це мирова серія, яку проводить KOK. И там будут представители со всего мира, с разных стран. И хотел бы отметить то, что там среди почетных гостей будет Майк Тайсон, это легендарный боксер. Джордан, Майк Джордан, да, его это баскетболист, там звезды там с Голливуда. Ну, в общем, очень крутое шоу, очень крутой турнир. И я думаю, что весь мир увидит наших бойцов, потому что трансляция будет на все страны мира. И такие платформы телевизионные, как Fight Box и так далее. То есть, ну, очень большую известность получат наши бойцы, которые примут участие, только за участие. Не говорю уже о том, что при победе у них будут интересные контракты, им предложат мировые ведущие промоушены. А по поводу турнира, наверное, ребята лучше меня расскажут, то есть подготовки, лучше меня расскажут, как у них она проходила. Да, Олежка, передам. Олег, скажи, пожалуйста, в какой категории ты выступаешь, какая это ваговая категория и как проводишь тренирования? Моя вагова категорія 73,5 кілограми, у ній буду виступати на турнірі. Підготовка проходить супер, зараз от у нас вже, ну, підходить все до завершення, ми тільки доскидуємо вже лишні кілограмчики, грамчики вже навіть лишилися, а не кілограми. І тому, а так, вже відновлювальний період, і вся основна робота вже позаду. Вже зроблено, так? Так, так. Скажи, що чекаєш від турніру? Перемоги чи лише участі? Мені здається, що Ахмат не дасть сказати, що лише участі. Ні, я сам не дам сказати, що лише участі, тому що, ну, участвують, я, моя думка, участвують просто слабаки, а переможці їдуть перемагати. Тобто я тільки налаштований на перемогу, тобто їдемо тільки перемагати, а там вже будемо робити, просто їхати свою справу, а наша справа перемагати. Побіжде. Перемагати. Олексій, те ж саме питання, яке, як налаштований, чи треба ще трішки підготовки, чи вже відпочиваємо і їдемо? Я виступаю до 75 кілограм. Вес довольно популярный, сильный, сложный. Подготовка прошла очень сильно, очень интенсивно, очень мощно. Много спарринг-партнеров, много залов посетили. Всем спасибо за это, кстати говоря. Готов, жду, горю, хочу победить. Я знаю, що на світових турнірах беруться не тільки спарринг-партнери з України, тобто з країни, в якій готуються, а і також закордонні спарринг-партнери. Чи були спарринг-партнери з інших країн? Нет, к сожалению, у нас нет такой возможности на сегодняшний день приглашать спарринг-партнеров из других стран. Но поверьте мне, те спарринг-партнеры, с которыми мои ребята работали, это мировые звезды, как в боксе, так и в тайском боксе. Это чемпионы мира Петр Иванов. Да, у него был сейчас как раз бой. Да, 7 ребят в парах стояли. Ну, в общем, хотел бы сказать и выразить благодарность тем моим коллегам, которые поддержали проведение этих наших учебно-тренировочных сборов. Это Александр Львович Лихтер, вот как раз таки тренер Петра Иванова и Безуса Дмитрия, и там у него еще там масса чемпионов мира среди профессионалов, чемпионов Европы и так далее. Вот. Его залами
проходили подготовку. Потом в зале по тайскому боксу, это у нас Вячеслав Лозинко, он старший тренер нашей федерации К1 по К1 вот, Украины. И также мы работали Алексея Трофимова, это абсолютный чемпион мира среди профессионалов по боксу. У него очень интересный подход к работе. Поэтому мы пошерстили по залам города Киева, проводили по две тренировки в день. И в том числе и в нашем зале основную работу проводили, там исправляли, там тактику, техническую работу проводили. А спарринг-партнеру было достаточно много, поэтому я думаю, что результат будет очень интересным. А травмы были при подготовке? Чи цього разу обійшлось так, що просто хлопці вийшли і одразу вірвалися в бій, а там потім на щасинці заживали після? Ну, мне кажется, насколько я знаю, насколько я владею информацией, у моих ребят травм нет, и, возможно, там какие-то там моменты есть, недоработки, но я думаю, что мы в хорошей форме, и я думаю, что ребята сегодня готовы к бою, готовы к победе. Про зважування. Буде завтра відбуватися зважування чи завтра, правильно? Так, да, завтра 27 числа пройде зважування. От, як і положено, на таких турнірах там крутое шоу і все остальное. І післязавтра, вже 28 числа, пройде сам турнір. Турнір буде транслюватися на многих, як я вже говорив, телевізійних платформах, в тому числі в Україні нас буде транслювати телеканал «Експорт». Ага, і ви зрозумів. Перед зважуванням у вас є якісь хлопці традиції, що ви не зробите обов'язково, або що буде? Тому що на зважуваннях завжди ще битва поглядів. І чи будуть у вас якісь такі сюрпризи, щоб психологічно надавити на свого суперника? Ну, в мене нема. Я просто виходжу, зважився, подивився в очі, головне не відводити погляд і... И все. А якихось таких ритуалів, ще чогось немає? У меня также ритуалов особых нету. Может, на взвешивание покажу какое-то шоу, если получится. Смотря будет по сопернику. А якісь шоу, можливо? Я обычно всегда во время битвы взглядов дотрагиваюсь до своего оппонента, до кончика носа его. І так чудо. Хоча це запрещено. Касання запрещено к сопернику. Ну, я думаю, що... Як суперники реагують на це, що ти ось так доторкаєшся? А вот тут вже сама фішка. Якщо реагують, то все добре. А якщо ні, то ще краще. А буває те, що до тебе там торкаються, і ти починаєш реагувати якось неправильно? Ні, я на провокації не ведусь в основному. Я знаю, що битва поглядів – це дуже важливо, бо якраз саме там відбувається психологічний тиск, і ми бачимо, як, наскільки готовий, або навіть чи боїться, чи не боїться ваш суперник. Ви бачите це в погляді чи ні? Так, да, звісно, це видно, коли чоловік боїться, у нього взгляд трохи інший. Круто. Просто бій вже буде відбуватися 28 числа. Хто суперники, з яких країн? У мене суперник з Турції, місцевий боєць. Ого. Звізда, да? Та, це ж, а буде психологічно важко битися? Це все ж таки його територія? Йому, мабуть, тяжелее буде. Чому? Тому що вдома і стіни давить, буває іноді. Да, должен будет хорошо выступить, поэтому в этом плане мне немного легче. Коли ти готувався, і ти все ж таки це його дім, ти переглядав його бої, аналізував чи... Да, конечно, смотрели поединки, смотрели, как работает, готовили под него, так сказать, оружие. Скажи, ти бачиш свою перевагу, в чому ти краще за нього? Я лучше боксирую. Саме руками? Всім. Ага, ого, досить цікаво. Ну, непогана перевага, я краще. Олег, в тебе звідки буде? З Узбекистану. Ти так само ж переглядав обов'язково, щоб подивитися? Так, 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 так. В чому ти краще? Я думаю, також так, як Льоша сказав, що ну, в технічному плані, я думаю, що я ну, краще. Мне кажется, что нужно отметить то, что уровень украинских бойцов на мировом уровне очень высокий. Потенциал наших бойцов, тактико-технический уровень наших бойцов в целом внутри страны очень высокий. И, естественно, на мировой арене также наши ребята проявляют себя, но краще, лучше, интереснее. Поэтому нужно отходить от того, что действительно очень сильно развит у нас в Украине К1. Кількість боїв. Олексій, в тебе скільки боїв? 10 боїв. 10 боїв. Всі переміг?
Почти все 9 победил, один проиграл. А на початковом рівні чи вже десь дальше? Дальше немножко. Дальше чуть-чуть. На жаль. А у суперника скільки боїв? У него побольше, да. Побольше. У меня сейчас у всех соперников боев побольше, потому что они немножко старше. Ну, его соперник, он и старше Алексея. 26 боев у его соперника. Ого. Парень интересный, у него там несколько поясов. Он действительно звезда у себя там в стране. Парень физически крепкий, интересный, но тем легче будет его раскидать. Тем интереснее будет победа над таким соперником. Тем более мы хорошо понимаем, что выездная победа, особенно дома у звезды, это дороже десятки раз. Ценится такая победа. Вы кажете, что в суперника есть пояси. Вы бьетесь именно за эти пояси, или это его пояси, там, какие-то номинации от журналов, таких, например, The Ring есть? Нет, на этом турнире Леха не является претендентом за титул чемпиона. Планируется, что по нашим планам, по графику нашей работы, где-то летом состоится большой турнир, и, скорее всего, он пройдет в Украине, где Алексей Михайлов будет биться за титул чемпиона мира KOK, King of Kings. И мы идем к этому. И возможно, что этот турнир, скорее всего, этот турнир пройдет в Украине, в Киеве. И мы должны беспроигрышную серию теперь провести для того, чтобы этот бой, титульный бой ему дали. Круто. От ви як тренер, на що більше, ви більш технічно готуєте чи більш морально бійців то якраз до змагань? Ну, знаете, как я вам скажу, этих ребят морально настраивать необходимости нету. Поверьте мне, у них там морала, духа хватит там на десятерых. Вот, поверьте мне, я знаю их потенциал, знаю их настрой. А вот тактика, техническую работу, да, а вот с ленью их не бороться, вот это приходится, поверьте мне, постоянно причем. А вот морально каким-то настроем у нас никаких проблем нет. Хлопці, два тренування в день відбувається. З якої години зранку і в якій годині ввечері? Відновити сили якось потрібно? Як це відбувається? Зранку ми працюємо на 10-ту ранку. Ну, приблизно до 12-ї ми завершуємо тренування. І вже є час до вечірнього, там на 6 у нас. І до 18.00 є нормально часу відіспатись, нормально поїсти і привести себе в форму. Тобто, так, нормально все. Ну, нормально це відпочинок проходить між тренуваннями. Тобто нема такого, що там десь нема сил вже на вечірнє тренування. Тобто все відновлення проходить супер між тренуваннями. Ми говоримо якраз про нормально поїсти, але це ж і треба ще скинути вагу. Як ви працюєте саме з нормально поїсти і щоб була нормальна вага? І як це проходить, чи легко, чи важко? Хотілося б услышати Алексея Мельни по цьому поводу, тому що у нього вічна проблема з весом. Були вічні проблеми з весом. Зараз я почав працювати з дієтологом, зараз проходить все добре. Прописує меню, що є, що коли є. Поэтому все хорошо происходит. А помогает? У вас микрофончик. Ахмед, возьмите, пожалуйста, микрофончик. Алексей Юрьевич, помогает, скажите, пожалуйста. Помогает, очень сильно помогает. На все 100. Я одразу бачу, що і виховна робота проводиться у нашій ранковій студії, бо цей погляд просто заставляє допомагає. Після того, як ми зважимося, в нас... Просто я знаю, наскільки хороший апетит у нашого Алексія. На самом деле, його можна в любое время виставити там до 91 кілограма. Проблеми з весом у нас імаються, звісно, але... До 91-го, а да, зараз він виступає в 75? Да, 75, да, этот парень умеет набирать вес, у него действительно хороший организм, он очень выносливый парень. Ну, в плане аппетита. Алексей, как удается балансовать между 91 до 75? Это было раньше, так сейчас уже я набираю немного. Саме про харчування. Це чисто дієтолог вам дає поради, чи старі методи. Я пам'ятаю, як нас колись готували, то ми їли лимони, там водичка перед зважуванням, а потім вже нормально їли. На даний момент я тільки з дієтологом, тому він мені все прописує. Тобто вже методи пішли більш сучасні? Все росте, все міняється. Просто поки задумуюся, як було колись, як зараз. Після того, як проведете бій вже, як проходить відновлення, і коли починаєте аналізувати свої поєдинки над своїми помилками?
Отдых проходит, наверное, сразу после боя. Ты ложишься спать и просто выключаешься. Ну, по крайней мере, у меня так. Разбор боя обычно с тренером происходит после того, как мы прилетим, уже отдохнем, морально отойдем от этого и рассматриваем бой. Ну, я здесь с Алексеем не согласен. Почему? Потому что разбор боя у нас начинается прямо после боя. Мы понимаем, в чем наши ошибки, мы понимаем и уже говорим, озвучиваем эти моменты. Почему? Потому что на свежую голову, свежее мнение, свежая оценка, она всегда интересна. И обычно, но мы уже сразу, вот бой закончился, мы уже сядем просто вот так вот, сядем после боя где-то на первую скамейку и начинаем говорить о том, как бой прошел, в чем наши минусы, в чем нам нужно зарабатывать и в чем наши плюсы. Ну, как бы так. А в целом, конечно, уже по ходу подготовки к следующему бою, к следующему турниру, уже более так, ну, детально разбираем. А чи є, хлопці, у вас якісь ритуали перед боєм? Можливо, якийсь епатажний вихід, щоб надавити на суперника? Або навпаки, до бою зайти на ринг і там, не знаю, молитва, ритуал або ще щось? Нічого такого немає. А от насчет шоу во время виходу, це обов'язково, тому що це наш хліб. Можете невеличкий такий спойлер, щоб і не спалити все, і зацікавити телеглядачів, щоб обов'язково подивилися? Спойлер. Я против спойлеров. Пусть смотрят. Окей. И все увидят. Олег, у тебе є якісь традиції? У мене тільки там ритуал, я все починаю з лівої ноги. Іменно. Да, там бинтую руки, одіваю перчатки, там голеностопи одіваю, шорти з лівої ноги одіваю. А чому з лівої саме? Знаєш, так просто. На тренування я одіваю завжди з правої. Іменно такий ритуал, що на тренуваннях з правої, а коли перед поєдинком з лівої. І то з ритуалів, в принципі, все. Я ще раз вам, хлопці, дякую за те, що ви завітали. Я хочу побажати вам наснаги, зважитись добре. Ми пам'ятаємо цей момент. Далі, виграти бій, і щоб у нас в Україні відбувся титульний бій. Тому битва за Стамбул. Наступного разу, щоб була битва за Київ, і перейшов турнір до нас. Нагадаємо, хто у нас сьогодні в ранковій студії був. Ахмед Ахмедов, президент Всеукраїнської федерації К1, Олексій Михайлов, спортсмен, та Олег Павляк, також спортсмен. Хлопцям перемоги, вам наступних результативних рейтингових боїв. І вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що, як завжди, змогли вас здивувати. А ваша задача – просто завжди бути поруч разом з нами. А ще ми можемо здивуватися, якщо назбираємо величезну кількість вподобайок, яку ви нам поставите. Також не забувайте про ваші коментарі та дзвіночки. Ми на це чекаємо.